Вітаю, ви дивитесь програму «Бориспіль онлайн». Новий сайт у міській мережі. Чого він вартий? Що готувати вдома під час Великого посту? Де у Борисполі, за словами користувачів, знаходяться наркопритони? А також у сьогоднішній програмі ви побачите один з найрейтинговіших відеороликів на YouTube. Усе це можливо завдяки підтримці інтернет-провайдера «Monolith.net». Бориспільські користувачі не перестають дивувати нас своїм патріотизмом. Все більше місцевих сайтів ми можемо оглянути у всесвітній мережі. «Бориспіль – наше місто» – так називається ресурс, який сьогодні заслуговує на увагу місцевих користувачів. Історія міста, новини міста, світові новини та знайомства. У розділі «Гумор» можна посміятися досхочу, адже він наповнений анекдотами та смішними історіями. Фотогалерея поки що пустує, адже сайт ще зовсім молодий. На цьому ресурсі є такий собі міні-чат, який теж заслуговує на увагу. Сюди кидають посилання на цікаві ресурси, а також знайомляться. І ще ви можете взяти участь в опитуванні щодо сайту та відвідати місцевий форум. Меню «Ed.ua» – це рецепти на кожен день. Усі ми знаємо, що напередодні Великодня дехто дотримується Великого посту. Отже, що готувати вдома? Різноманітна кількість смачних рецептів, яку зручно переглядати, адже до кожного з них прикріплена світлина. Ватрушки з сиром, шоколадні роли – та це ще тільки на розігрів. У розділі «Кулінарні цікавинки» розміщені відеоролики майстер-класів. Вірменська, французька, італійська та багато-багато інших кухонь. Що таке колокіта чи сувлаки і коли ці страви потрібно готувати? Рецепт, який найбільше припав вам до смаку, можна додати в обране. І ви завжди легко зможете його знайти. Смачного! Бориспільські користувачі створили цікаву тему на форумі міського порталу. Вона стосується проблем міста, а саме наркопритонів. Тут обговорюються місця, де, за словами юзерів, так звана «золота молодь» продає, а також вживає наркотичні засоби. Користувачі цікавляться, як міліція та влада на це реагує і які заходи вживаються. Мусорку пройшов, а дома 8 нет. А, дом 8, корпус 4. Дальше по указателю. А, вижу. Ага. Извините. Я насчет выплат по ОСАГО. Компанія Monolith.net пропонує свої послуги тим, хто бажає мати високошвидкісний доступ до мережі інтернет. Цей провайдер надає кожному бажаючому унікальну можливість скористатися послугами створення корпоративних і домашніх комп'ютерних мереж, а також організації відеоконференцій або відеоспостереження на базі існуючих комп'ютерних мереж і мереж передачі даних між віддаленими підрозділами. Більш детальну інформацію ви можете дізнатися за телефоном, який зараз бачите на екрані, або завітати на сайт monolith.net.ua. Це була програма «Бориспіль онлайн». Сконектимось за тиждень.